Плюс один – пункт незламності відкрили у службі автомобільних доріг Дніпропетровщини. Там можна випити теплого чаю, погрітися, підключитися до інтернету та отримати першу допомогу. А для дітей є мультики та розмальовки. Який графік роботи та що треба мати при собі, аби туди потрапити? Відповіді у сюжеті. Цей пункт незламності працівники служби автодоріг відчинили з власної ініціативи, адже вирішили, у скрутні часи кожен українець має робити щось корисне. Керівник підприємства розповідає, облаштували все буквально за 3 дні. У нас є потужний генератор 30 кВт, у нас є в будівлі Starlink. Тобто, якщо буде навіть повне виключення живлення, ми можемо забезпечити і інтернетом, зв'язком мешканців, бо дуже важливо, щоб люди мали можливість повідомити близьким, де вони знаходяться. А якщо відвідувачу раптом стане зле, у пункті є ліки. І тут ще можна отримати домедичну допомогу. Є і протизастудні засоби, і серцеві. Ну, звісно, що ми не лікарі, але можемо першу якусь допомогу надати, коли вона потрібна. В нас є охорона, є відеонагляд за цим залом, тому ми можемо... Охоронець може бачити, що тут відбувається, і визвати і швидку допомогу, і визвати і поліцію, якщо в цьому є потреба. Усі пункти незламності, які запускають в Україні, занесені до спеціального реєстру. До нього має доступ група швидкого реагування Нацполіції. Таку кімнату спротиву може відкрити будь-яка установа. Усе просто, пояснює юрист Олексій Мендрух. Це не дуже складний процес, якщо є бажання. Служба автомобільних доріг у Дніпропетровській області одна з перших почала цей порядок вивчати та розробила відповідні заходи. Ми зазначили там все, що потрібно, подали ці документи, закупили відповідні обладнання, те, що для обігріву, там для перебування людей у приміщенні. Серед перших відвідувачів – Антон. Він у Дніпрі проїздом. У пункті незламності ремонтників доріг вирішив перепочити та заживити гаджети. Проїжджаючи містом Дніпром, побачив, є на мапі карти пункти незламності, завітав і був приємно здивований. Інтернет, зв'язок, світло, чай, кава, все, що треба, щоб підзарядити гаджет, подивитись, зігрітись. В обласній службі автомобільних доріг кажуть, прийти до пункту можна будь-коли, він працює цілодобово. Головне – мати при собі документи, бо з міркувань безпеки їх перевірить охорона. Катерина Нікієнко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».